Привіт! Я вийшла на роботу, поставила товар, який у суботу приїхав. І у п'ятницю, коли мене вже не було. А зараз біжу в аптеку. Хотіла забронювати в 911 в аптеці. Нема нічого. Від застуди, від грипу, від кашлю, те, що ми беремо. Зараз піду по аптеках, шукаю. Скуплюсь та побіжу додому лікуватися. Так що отак. Зараз грубку розтопимо, теплесенько буде. Вам гарного дня і не хворійте.